Минулого року Росія продала зброї на 14 мільярдів доларів, а компанія Disney – мультфільмів на 55. Хоч тут добро перемагає зло. Також з випуску ви дізнаєтесь, що відомо про держоборонзамовлення на 3 роки, яку нову ракету випробували на комплексі С-125М, скільки бійців скоро прийме на борт «Варта-Новатор», чи можливо схрестити пістолет «Глок» і «Калаш», та чому до Естонії прибули літаки США F-16. Мало хто знає, що 1989 року в складі Яворівського навчального центру сформували один надзвичайний підрозділ. Його техніка була оснащена вітчизняними лазерними імітаторами стрільби «Безстрашний», а також системами ураження цілей «Пильний». Що змінилося у сфері імітації бою за майже 30 років, дізнався наш Геннадій Салівон. Тренувальні системи, в яких використовується лазерний промінь, вже кілька десятиліть застосовують поліція та військові світу. Інтерактивні тири, про які техніка війни вже розповідала, не так давно з'явилися у навчальних центрах та закладах України. Випробувати подібну технологію на собі вже давно можуть навіть цивільні. Такі системи об'єднані загальною назвою «Лазертаг». Це командна гра, де кожен учасник отримає зброю, тагер та жилет чи пов'язку із датчиками. При выстреле из тагера, при попадании в повязку, срабатывают датчики на самой повязке, они загораются, и идет легкая вибрация в самой повязке. Оружие тем временем оповещает игрока о поражении согласно команде. Вы состояние, то есть запустим, он скомандует такой командой. 2 игрока готовы к стрельбе, показывают. Закончилась обойма. Нажали. Перед грою інструктор активує гравця за допомогою спеціального пульта, а тагер програмується на певні сценарії гри, інколи не дуже реалістичні. Можно увеличить количество жизней, можно добавить количество патронов, можно добавить какой-то ряд уязвимостей и так далее. В лазертаге используется ряд дополнительных устройств, которые добавляют жизни, убирают. Он меня расстрелит. Инвалид! Там, с той стороны! Последняя жизнь у меня. У меня тоже. Командира убили. Юрий, отпустил. Лазертаг вважається дитячою забавою, хоча й не дешевою. Проте технології, які використовуються в цій грі, застосовують і військові, але не всі країни можуть це собі дозволити. Лазертаг – яскравий приклад того, як військові технології увійшли у цивільне життя. Ще наприкінці 70-х на озброєння армії США надійшла багатоцільова комплексна лазерна система враження цілей. В англійській абревіатурі «Miles». В ній імпульс лазера випромінюється під час пострілу холостими боєприпасами. При цьому застосовується штатне озброєння. Це дає більш реалістичне відчуття бою. Відпрацьовуємо, як краще тоді себе зберігати, тобто вже так як приближено до бойових дій, думаєш за те, як вижити, що допомагати, кому допомагати, що робити, тобто все як справжньо бойових діях. Miles розроблявся для імітації бойових дій при прямому зіткненні на рівні від взводу до бригади і на відстані до 10 кілометрів. Обладнання встановлюється не тільки на амуніції солдата, але й на техніці – БТРах, танках, артилерії. Під час експлуатації системи виявилися і її недоліки. Наприклад, вона не діяла в умовах туману, диму чи пилу. Датчики не враховували товщину броні, а просто фіксували влучення. В 93-му році в Сполучених Штатах почали розробляти оновлену систему Miles 2000. Крім усунення недоліків, замовник вимагав, щоб система враховувала ураження цілей на площі та ступінь ушкоджень. Тобто, якщо це танк, то повністю він знищений чи тільки не може рухатись. А головна вимога – запис усіх дій військових для подальшого аналізу, як цілих підрозділів, так і кожного бійця. Отакий міні-комп'ютер, на ньому вказано, хто мене вбив, кого я вбив, який в мене номер. На автоматі знаходиться такий датчик, в якому є лазер. І під час вистрілу холостим патроном починає пікати. Якщо пуля пролітає мимо або дуже близько, то це такі звуки тимчасові. Сьогодні Miles використовується майже на всіх навчаннях армій країн НАТО, і в Україні також. А от шведська компанія Saab розробила власні системи імітації тактичного бою – БТ-46 і БТ-47. Вона може не тільки встановлюватися на солдата і наземну техніку, але й на гелікоптери.
Родзинкою піхотної БТ-47 є те, що вона визначає, яке саме поранення отримав солдат. Це дозволяє разом з бойовими підрозділами тренуватися і медичним бригадам. Подібні властивості має американська система Semmunition. В ній також використовується штатна зброя, але враження визначені не датчиком, а фарбою. При цьому використовується спеціальний набій із зменшеним зарядом пороху та спеціальною кулею. Зброя оснащується полегшеним затвором. Дальність стрільби обмежується 300 метрами. Такая система максимально в полной мере моделирует боевые действия и, на мой взгляд, она наиболее перспективная, наиболее правдоподобная. Однако, не такая она и дешевая, да? Опять же, боеприпасы. В Semmunition використовується тільки легка стрілецька зброя, тому вона більше підходить для антитерористичних підрозділів та поліції. А отже, майбутні армії за комп'ютеризованими системами моделювання бойових дій. На танковий біатлон Strong Europe Tank Challenge 2018 поїде взвод від оперативного командування «Захід» на бойових машинах «Оплот» першої версії. Нагадаємо, минулого року проти абрамсів, леопардів та леклерків у змаганні виступили наші модернізовані Т-64 БВ, які днями помітили в АТО. Цим починаємо дайджест зброярської сфери за тиждень. У РНБО затвердили державне оборонне замовлення на 2018-2020 роки. Стало відомо, що протитанкових ракетних комплексів побільшує в 4 рази, безпілотників – 4,5, антиснайперських комплексів – в 10 разів. Водночас начальник Генштабу Віктор Муженко наказав армії готуватися до експлуатації джавелінів. Курси операторів цих комплексів почалися з 15 січня. Президент Петро Порошенко наказав завершити випробування комплексу «Вільха» цього року. Конструкторське бюро «Південне» розробляє нову гіперзвукову крилату ракету, що розганятиметься до 1700 метрів на секунду. А «Луч» та «Радіонікс» провели випробування нових ракет 5 В-27Д М2 з дальністю до 20 кілометрів для комплексу С-125М «Печора». Інженерна група «Арей» працює над новою бойовою машиною «Дана» на території однієї з військових частин через захоплення заводу «АТЕК». А військовий експерт Сергій Згурець повідомив, що Міноборони замовило 10 броньовиків «Дозор-Б». Нагадаємо, така ж партія вже рік проходить підконтрольну експлуатацію у десантно-штурмових військах. У Міноборони внесли зміни до положення про відомчі заохочувальні відзнаки «Вогнепальна зброя» і «Холодна зброя». Відтепер ними можуть нагородити лише один раз. З 15 січня цього будуть удостоєні виключно діючі військовослужбовці та звільнені з військової служби у відставку чи у запас з правом носіння військової форми. Днями уманська компанія «Мета» передала Нацгвардії для випробувань станцію відеоспостереження СВ-ПП-12. Час її розгортання – 15 хвилин. А змінити позицію можна за 3. Висота щогли з обладнанням більше 12 метрів. Управління ведеться дистанційно. Станція буде укомплектована з 1 лютого і працюватиме на Луганському напрямку. Виробник взуття компанія «Соломон» представила свої перші військово-польові черевики за стандартами армії США. Верх берців «Гардіан» за $160 зроблено з набуку, а підошва з матеріалу «Контагріп». Пара важить 1416 грам. А у Масачусетському інституті розробили нановолокно в 10 разів тонкіше і міцніше за кевлар. Компанія Century Arms показала пістолет-кулемет АК Драко NAK-9, до якого підходять магазини від пістолетів Glock. В'єтнам розпочав ліцензійне виробництво російської великокаліберної снайперки ОСВ-96 «Зломщик», яку розробили всередині 90-х. А компанія Magpul представила гвинтівку Pro 700 зі складним прикладом. Румунська компанія «Ромтехніка» та європейське відділення General Dynamics домовилися про спільне виробництво БТРів Мовах Piranha V8х8. Вартість контракту – 895 мільйонів євро. Перші 36 машин поставлять до Румунії вже цього року. Надалі бухарестський завод має виготовити за ліцензією 191 бронетранспортер. До японського порту Сасебо прибув десантний транспорт-док USS Vesp, сумісний з винищувачами F-35B. Це розширить перелік можливостей ескадрильї цих літаків. Тим часом в Індії порахували, що придбання третього авіаносця обійдеться в $10,9 мільярдів. А 57 літаків FA-18 Hornet до нього коштуватиме ще 14 мільярдів. Міноборони США видало компанії Sikorsky Aircraft контракт на будівництво 17 гелікоптерів UH-60EM Black Hawk для Саудівської Аравії.
Морська піхота Південної Кореї отримала 2 гелікоптери MUH-1 та 1 KUH-1 власного виробництва. А Ямайка замовила 10 машин компанії Bell та 4 літаки Diamond DA-40CS. Американська корпорація Boeing представила концепт ударного безпілотного літака зі швидкістю польоту 6200 км на годину. На авіабазу Емарі, що в Естонії, прибуло 12 винищувачів F-16 Нацгвардії США для участі у міжнародних навчаннях. А ВПС Китаю провели перші навчання за участю винищувачів 5-го покоління Ченгду G-20. На виставці «Зброя та безпека-2017» представники компанії «Українська бронетехніка» повідомили нам, що скоро презентують захищений пікап. Тож ми перебували в готовності, аби відзняти для вас цей ексклюзив. Наприкінці року броньовик «Варта Новатор» показали силовикам, а ми стали першими журналістами, які його обкатали. Український спецназ потребує легкої, швидкої, прохідної бронемашини. Саме такі меседжі від бійців та командирів отримував виробник в ході експлуатації кремезної «Варти», тираж якої вже перевалив за 100. Тож виникла ідея бойового шасі, на базі якого можна будувати машини різного призначення. Логічно, що від «Варти» «Новатор» отримав низку технічних рішень, проте не всі. Фонари остались прежние от «Варты». Здесь мы видим специальные места под баки. Здесь у нас находится запаска. Это специальное крепление под запаску. Новая система разработанная была. Усиленный бампер. Грузовой отсек, как было ранее сказано, не бронированный. Здесь находятся вещевые ящики. Далее мы видим специальное отверстие для эвакуации снаружи дверей. То есть ключи находятся. Далее находятся видоизмененные бойницы. Стекла, как было сказано, без декоративных накладок по рамкам брони. Вывод тепла находится здесь. Зеркала использованы как на «Вартах». Капот не бронированный, бронирован только по периметру. Оптика осталась прежняя с «Варты». Появились на капоте защелки специальные. Лебедка в том же расположении находится, как и на автомобиле «Варта». Ця машина українська на 50%, решта складових іноземні. Усі вони військового призначення, а деякі натовського зразка. Проте, враховуючи подальші доопрацювання, опціями цей «Новатор» укомплектований мінімально. Тут є системи пожежогасіння, автономний обігрівач, кондиціонер, 2 ходові камери, внутрішнє світло білого, червоного та синього кольорів. Розроблені виробником крісла обладнані 5-точковими ременями безпеки. На випадок аварії чи перекидання всередині ще й каркас безпеки. Салон «Новатора» доволі компактний, на відміну від просторої «Варти», тому зайве спорядження та боєкомплект необхідно ховати у вантажному відділенні. З моїм зростом 1,78 м я трохи бився каскою ззаду і спереду, проте це не критично під час посадки. Перша інформація про новинку з'явилася 22 грудня, коли машину показали Національній гвардії України. Саме за її технічним завданням був створений зразок. Тоді командувач НГУ кермував «Новатором» близько 2 годин. Я особисто перевірив її прохідність у складних умовах. Ця машина достойна уваги. І аналогів їй серед техніки вітчизняного виробництва поки що не існує. Приємно, що такий бронеавтомобіль розробляють саме в Україні. Утім, попереду на нього чекає ще багато випробувань. Есть ряд вопросов, которые они озвучили. В первую очередь это вопрос, касающийся централизованной подкачки шин. Изначально в ТЗ этого не было, сейчас этот вопрос поднимается. Были пожелания касательно улучшения грузового отсека. Было высказано замечание, но мы не совсем с ним согласны по поводу крепления заднего колеса. В кінці грудня «Новатора» показали силам спеціальних операцій, а в січні командувач ССО генерал-лейтенант Ігор Луньов особисто обкатав броньовика. Була відзначена прохідність зразка, проте лунали і зауваження. Зокрема, щодо відсутності фільтровентиляційного обладнання, запотівання вікон під час подолання броду, низько встановленої вихлопної труби, а також незручні бійниці. До речі, саме такі були на першому прототипі Барс-8, і від них відмовились на подальших версіях. До бронемашини «Варта Новатор» сформульовано такі рекомендації. Потребує збільшення пасажирського відсіку з 4 до 8 бійців із встановленням повноцінних дверей в кормі автомобіля. Для ведення вогню з різних видів зброї є необхідність до оснащення навколо люку чи зйомної механічної турелі неслизької платформи. Необхідно підвищити максимальне навантаження на дах з 550 до 1500 кг. Потрібно встановити штурмову площадку на даху та капоті автомобіля, а також обладнати «Новатор» більш досконалими порогами для тимчасового перевезення особового складу чи швидкої евакуації.
Передбачити механічне управління фарошукачами замість електричного. Встановити додаткові бокси назовні для транспортування майна та боєкомплекту. Новатора побудували на популярному серед світових виробників бронемашин шасі Ford 550. До Краза Спартана з такою базою були запитання, тож тут шасі допрацювали. Наше конструкторское бюро проводило расчеты, выдавало рекомендации, наше производство реализовало эти рекомендации. Все элементы этого шасси усилены, они доработаны, модернизированы, поставлены более жесткие, более завышенные требования к каждому элементу. Заводские испытания этого автомобиля показали, что мы достаточно уверенно проходим все препятствия танковой трассы. Інженери компанії досягли ідеального навантаження на кожну вісь 50х50. Споряджена маса варти «Новатор» 6,5 тонн. І є ще значний запас вантажопідйомності. Как видите, на данный момент в багажном отделении находится 1,5 тонны песка. Автомобиль проехал с этим весом уже свыше 1500 километров на испытаниях и показался как нельзя лучше и получил положительные отзывы от главнокомандующих разных подразделений. Таким чином, розробник ставить завищені вимоги до виробу на стадії випробувань. Кажуть, з цим баластом «Новатор» в середньому просить 21-23 літри соляри. Ford 550 з кабіною та голою рамою розганяється до сотні за 7,5 секунд. Звісно, отримавши броню, ці показники знизились, а максимальну швидкість «Новатора» обмежили до 120. До речі, минулого року канадсько-еміратська компанія Straight Group презентувала аналогічний пікап, що має назву Гепард ASV. Якщо порівняти обидва зразка, то «Новатор» має екіпаж менший на 3 бійця. Проте українська машина легша за «Гепарда» та має більшу вантажопідйомність. І це враховуючи значно вищий рівень захисту Б7. Обидва повнопривідника обладнані ідентичними двигунами потужністю приблизно 300 кінських сил, а також коробками автомат, що можуть працювати і в ручному режимі. Максимальна швидкість «Новатора» і «Гепарда» ідентична – 120 км. Проте українець на двох баках по 80 літрів проїде на 100 км менше. Дахи обох зразків дозволяють вести вогонь з люка або встановлювати замість нього турель чи бойовий модуль. У порівнянні з «Вартою» цей пікап має краще захищені елементи ходової та неоднотипне бронювання. Наприклад, нижня частина капсули перевершує вимоги технічного завдання і витримає підрив 2 гранат, а двері менше захищені, тому доволі легкі. Мы используем шведскую броню Armax, причем разной твердости. Специально, да? Например, днище используем 560-ю, скажем так, потолще, не буду рассказывать все наши ноу-хау. Вот, броня справа-слева, она имеет разную толщину, разную зону. Мы понимаем, что есть зоны, куда вероятность попадания больше, есть зоны, куда меньше. В общем, мы соответствуем ПЗСА заявленному либо 4, либо 5. В планах української бронетехніки на ближчий час пройти відомчі випробування та отримати допуск до експлуатації виробу. За 2 місяці виробник обіцяє створити ще й 9-місну версію з меншим багажним відділенням. Тож «Новатор» – це скоріше робочий шифер, а з остаточною назвою броньовику допоможе визначитись кінцевий замовник. Наступного разу дізнаєтесь про методику підготовки барс, а також кращих виробників тактичного спорядження. А на сьогодні це все. Дивіться нас!